Основні дороги на півночі Косова, як і раніше, заблоковані. Етнічні серби на знак протесту перекрили їх вантажівками та іншою технікою ще в неділю. А почалося все у вихідні з арешту в Косові колишнього сербського поліціянта. Після цього спалахнули сутички між сербами та косовською поліцією. У бік правоохоронців навіть стріляли, а в машину поліцейської місії ЄС кинули світлошумову гранату. Однак ніхто не постраждав. Нині насильство вщухло, проте дороги й досі заблоковані, через що також перекрито два КПП на кордоні Косова та Сербії. Прем'єр-міністр частково визнаної республіки Альбін Курті звернувся до місії НАТО по допомогу, щоб прибрати барикади, які звели косовські серби. Ми закликаємо гарантувати свободу пересування та прибрати блокпости. Місія просить більше часу, щоб це здійснити, тому ми чекаємо. Тим часом Сербія вимагає звільнення всіх арештованих на півночі Косова сербів. Водночас президент Олександр Вучич закликав співгромадян не вдаватися до насильства проти військ НАТО та членів місії ЄС. Досі від нас нічого не залежало. Ми навіть ішли на компроміси, коли вони робили односторонні кроки. Питання лише в тому, чи відпустять на волю ні в чому невинних людей, чи створять асоціацію сербських муніципалітетів і чи перестануть посилати косовську поліцію на північ. Верховний представник ЄС з питань закордонних справ Жозеп Борель закликав обидві сторони розрядити конфлікт та повернутися до переговорів. Він також попередив, що ЄС не терпітиме насильства щодо членів своєї місії. Зазначимо, що ситуація на півночі Косова загострилася після того, як влада країни почала вимагати замінити всі сербські автомобільні номерні знаки, видані до 1999 року. Етнічні серби виступили проти цього, оскільки багато хто з них не визнає незалежності республіки і вважає легітимним лише уряд Сербії. Слідом за цим серби в Косові почали масово звільнятися з державних установ, зокрема із судів та поліції.